Територію села Нове планується збільшити на 150 гектарів. Про це під час громадського обговорення нового генерального плану населеного пункту повідомив новинський сільський голова Валентин Бутенко. Він пояснив, що потреба у розробці нового документу виникла через те, що попередній було створено ще у 80-х роках ХХ століття. Тому він втратив свою актуальність. И мы не можем людям не оформить ни под строительство дома, ни под выделение огорода, потому что это запрещено, уже генеральный план недействительный. И пришлось нам заказывать новые планы, утверждать. В этих генеральных планах мы сделали расширение сел. И для, ввели землю для строительства расширения села. Разбили там на улице, там будут магазины, будут детские площадки. В центре, в поселке Ново, мы разбили участок под амбулаторию, сейчас которая строится у нас, под новую школу, под строительство новой школы, под территорию выделили, под сельский совет, под новое здание будем строить. Кошти на розробку нового генерального плану були виділені із бюджету сільської ради. Мы заказали в Запорожье, чтобы нам сделали генеральный план, чтобы его утвердили, узаконили, чтобы мы могли оформлять документы. У нас там по полевой очень много участков, которые люди уже поделали документацию, им осталось только утвердить нашей сессии практически. Мы на сессию, нам запретили это делать, потому что есть там какая-то статья, закон, мы не имеем права, пока не будет генерального плана. Нам уже больше полгода делали в Запорожье этот генеральный план в институте, нам его сделали. Был я дважды ездил у Запорожья на градосовет, он прошел экспертизу, прошел утверждение, на градосовете утвердили. Під будівництво нових вулиць передбачено 34 гектари. Окрему територію відведено для майбутньої пожежної частини. В межах села також планується залишити землю для пасовищ. От і 100 гектар пастбищ ми забрали для людей, тому що Госкомзем обласної у нас вже со 150 гектар 50 гектар забрали, осталось 100. Мы вводим в межи села, чтобы эту землю у нас не отобрали, потому что людям сход пасти негде. С одной стороны канал проходит, с другой скоростная трасса проходит, Симферопольская, а с третьей стороны железная дорога. Все. У новому генеральному плані села чимало місця відведено саме для створення нових соціально значущих об'єктів. І дитячі площадки, в центрі буде там площадка для проведення масових культурних мероприятий, там концерти проводити, сходку граждан робити, все. Ну, село вирішили приобрести вид у нього, щоб він відповідав городським стандартам. Під час обговорення селяни висловлювали свої пропозиції. Але, за словами сільського голови, кардинальних зауважень до документу не було. Також нові генеральні плани розроблені для сіл Зелене та Садове. Планується, що до кінця поточного року необхідні папери будуть затверджені. Наступного року сільською радою заплановано розробити генплани і для інших населених пунктів Новинської сільської ради.